Вітаю вас у програмі «Діалог». Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – найактуальніша і найважливіша – мобілізація. Тому ми запросили до нашої студії військового комісара Іршавсько-Виноградівського військкомату майора Юрія Богдана. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Отже, Юрій Юрійович, розкажіть, будь ласка, вже оголошена четверта хвиля мобілізації в нашій Україні. Які дії в зв'язку з цим виконує саме наш Виноградівсько-Іршавський військкомат? Як відомо всім, 20 січня 2015 року вступив в силу, в дію указ президента України номер 15/215 від 14 січня 2015 року про часткову мобілізацію, або точніше, четверту хвилю часткової мобілізації, яка буде проводитись протягом 210 діб в три етапи. Так. Відповідно до цього, військовим комісаріатом розпрацьоване завдання на оповіщення військовозобов'язаних, які підлягають призову за четвертою хвилею мобілізації, і проводиться оповіщення по населеним пунктам, місцям роботи тих військовозобов'язаних, які підлягають призову під час часткової мобілізації. Ну, слово «оповіщення» передбачає вручення повісток тим, хто підпадає під мобілізацію. Так. Дуже багато кривотолків, проблем по цій темі. Хто, роз'ясніть нам, хто повинен вручати повістку, хто повинен її отримувати під розпис, обов'язково мобілізований чи член сім'ї. Розкажіть, як має бути і в які проміжки часу? Ми знаємо, що вони можуть вручатися з 6 до 23 години. Розкажіть, будь ласка, фактична робота по врученню повісток. Як відбувається? Робота відбувається наступним чином. Завдання на оповіщення, тобто виписані повістки зі списком військовозобов'язаних, з переліком тих військово-облікових спеціальностей і прізвищ, які підлягають мобілізації, видаються військовим комісаріатом в населений пункт. Точніше, на сільську раду, де організований пункт збору сільської ради, особовий склад якого визначається начальником пункту збору сільської ради, це головою сільської ради. І цими працівниками безпосередньо відбувається оповіщення військовозобов'язаних, вручаються повістки. Повістки, звичайно, має отримувати та людина, прізвище якої записано в повістці, і ставить свій особистий підпис в розписці про отримання, що вона отримала, зрозуміла зміст. В повістці зазначається проходження прибуття військовозобов'язаного до військового комісаріату, дата і мета. Це в основному, як правило, під час оповіщення записується для проходження медичного огляду. Тобто людина в першу чергу з'являється військовий комісаріат для того, щоб пройти медичну комісію з метою визначення її ступеня придатності для проходження військової служби. А чи відомі вам факти ухиляння від отримання повісток? Чи вручаєте наступне питання держслужбовцям, головам сіл, депутатам? Відомі факти ухиляння, їх, на жаль, є немало. Є такі випадки, що військовозобов'язані відмовляються, або насамперед саме зазвичай найчастіше відбувається, що підходять до людей, до посильних, виходять близькі, родичі, як зачасту це дружина або мама, які повідомляють, що на даний період його немає вдома або він не проживає. Що... Ну ось і повістку не вручили, а на певний час, на певну годину і певний день він мобілізований має з'явитися до військкомату. Які ваші далі дії, якщо тої людини немає? Ну, це документується тими людьми, які здійснюють оповіщення, складається акт, що на таку-то дату, на такий-то час даний військовозобов'язаний відсутній за місцем проживання.
Якщо є пояснення, що людина виїхала за межі області чи за межі району на заробітки, яких дуже також великий відсоток такої категорії, отак змушує життя наших громадян виїжджати, складається акт, і на підставі цього акту голова сільської ради видає довідку, що дійсно такий-то військовозобов'язаний станом на такий-то день виїхав за межі області. Я знаю, що під цю четверту хвилю мобілізацію підпадають і жінки мобілізовані. Скільки жінок підпало під мобілізацію саме в нашому Виноградівському районі, їм вручили повістки? З військовозобов'язаних жінок, які підлягають мобілізації, це, як правило, жінки, які мають медичну освіту. Їх невелика кількість, тому що пріоритет надається, звичайно, чоловікам, тим же фельдшерам або лікарям, які мають військово-облікову спеціальність, які закінчили військову кафедру при навчанні у вищих навчальних закладах медичних. І відомо, що з Закарпаття має бути мобілізовано 2000 людей. З території Виноградівського району, ну, Іршавського, Виноградівського військомату, скільки людей має бути мобілізовано, який план, які показники поставлені перед вами? На четверту хвилю мобілізації, на всі три її етапи, включаючи резерв, завдання на військовий комісаріат, покладено 300 чоловік. Це на два райони. Мені цікаво, чи є у вас факти зафіксовані добровільців, які би йшли воювати в зону АТО, і чи зголосилися воювати в зоні АТО колишні афганці, які мають певний досвід військових дій? Добровільці, звичайно, є, але їх дуже невелика кількість. Вони з'являються, вони приймаються працівниками військового комісаріату. Всім бажаючим вручаються документи, картки для проходження медичного обстеження, медичного огляду. І вони скеровуються в першу чергу на медичну комісію. Тому що незалежно доброволець людина чи не доброволець, але все рівно одним із вимог є стан здоров'я. І що людина, цими добровольцями вони підійшли по стану здоров'я? На сьогоднішній день з'явилися три добровольці, і по всім трьом є рішення військово-лікарської комісії про непридатність до проходження військової служби. Тому, на жаль, ми їх призвати не можемо при всьому їхньому бажанні, але вони є записані в загони оборони, які один загін оборони, який формується в Виноградівському районі для виконання завдань і для здійснення охорони важливих об'єктів і установ, які є на території Виноградівського району. А мені цікаво, чи маєте ви якийсь вплив чи співпрацю на медичну комісію? Впливу з боку військового комісаріату на медичну комісію немає. Це є окремий, скажімо так, організм, який визначений розпорядженням голови райдержадміністрації. Склад цієї комісії є головний лікар, який є головою військово-лікарської комісії. Відповідно до своїх професійних і медичних повноважень, вони мають вправо, відповідно до вимог статей наказу міністра оборони, який визначає розлад хвороб і статей, по яким визначається придатна людина або непридатна для проходження медичної військової служби за результатами медичного огляду. Напевно, ви знаєте, що зараз дуже багато нарікань є військовослужбовців і мобілізованих на складність отримання статусу учасника АТО. Чому так важко його зафіксувати? З чим це пов'язано? Його важко зафіксувати по одній причині, в зв'язку з тим, що ще багато військовослужбовців, вони проходять службу і виконують завдання в зоні АТО. Ті, які повертаються з зони АТО, в тій частині, в тих підрозділах, де вони виконують завдання, їм надається довідка про безпосередню участь виконання завдання в зоні АТО. На підставі цієї довідки, витягів з наказів про прибуття і вибуття, подаються документи на розгляд міжвідомчої комісії щодо визнання їх учасниками бойових дій. Я би хотіла ще задати вам питання про таку псевдооптимізацію, коли Міністерство оборони раніше об'єднало військові комісаріати, ми приєднались до Іршави. Чи доцільно була ця оптимізація, чи розглядається питання окремого структурного підрозділу у Виноградівському військкоматі? Оптимізація була проведена в рамках реформування Збройних сил України. І тому було прийнято рішення щодо об'єднання військового комісаріату, об'єднання двох районів. І так, як йшло скорочення Збройних сил України, але на даний час і навіть з моменту оптимізації
це на практиці показувало, що це відбулося якби недоцільно, тому що дуже виникає багато з цим проблем і дуже багато труднощів у виконанні тих завдань, які стоять перед військовим комісаріатом. Як для особового складу військового комісаріату, так і для населення, яке є на території одного району, іншого району, і ті всі процеси, які відбуваються щодо взаємодії військового комісаріату і громадян, військовозобов'язаних, пенсіонерів, отримання документів, видачі документів і так далі. Зрозуміло. Ну і зараз у нас проходить, так би мовити, неоголошена війна, і так само проходить масована, неоголошена інформаційна війна. Що би ви сказали з цього приводу? І дійсно, є таке на сьогоднішній день. Дуже багато фактів. Застосовується антимобілізаційна пропаганда, скажімо так, проросійськими блогерами, де є дуже багато інформації про мобілізацію, про її шкоду для українського народу, тому що мобілізація – це є смерть і так далі. Але насправді всі ми розуміємо відповідальність, важливість цього державного завдання щодо проведення мобілізації в зв'язку з тим, що і вже значна кількість мобілізованих проходить службу, виконує завдання, виходить термін, на який вони призивалися, необхідно проводити заміну, ротацію всіх людей. Для того є необхідність, для того, щоб призвати нових людей, скажімо так, молоде поповнення, яке пройде навчання в навчальних центрах, підготовку на полігонах, і після того вже буде визначена та категорія, яка зможе виконувати завдання безпосередньо в зоні антитерористичної операції. Ну і, на жаль, наш Іршавсько-Виноградівський райвійськомат минулого року відзначився з негативного боку, скоїв суїцид колишній працівник, іншого працівника зловили на хабарі. Яка зараз ситуація в нашому військоматі? Скільки маєте працівників і чи встигаєтесь ви зараз справлятися з цим напруженим ритмом роботи? Крім цих випадків, відбулося ще в військовому комісаріаті зменшення особового складу в зв'язку з тим, що ті всі військовослужбовці, які були призвані, частина їх відряджена в ті ж навчальні центри, на ті ж полігони для того, щоб готувати військовослужбовців, які будуть призвані за мобілізацію, проводити з ними заняття, обслуговувати техніку, навчати з тим всім необхідним умінням і навичкам по експлуатації тої чи іншої техніки, зброї. Також є військовослужбовці, які відряджені для ротації і безпосередньо на сьогоднішній день виконують завдання в зоні АТО. Тому військовий комісаріат знаходиться зараз в скороченому складі, незначна кількість працівників. На території району працює 5 офіцерів і 3 державних службовці, які в посиленому режимі виконують ту роботу і ті завдання, які покладені зараз на військовий комісаріат. Я також знаю, що ви, згідно рішення президента, побували в зоні АТО, коли висловилась така теза, що районні військові комісари повинні бачити не тільки, як кого призивають, і як вони там воюють. Ваші враження від перебування в зоні АТО? Так, дійсно мав факт в моїй військовій кар'єрі, військовій службі. Це було в листопаді минулого року, де я в складі з підрозділом, який також повністю був відмобілізований. Це був підрозділ з Кривого Рогу, де всі військовослужбовці, які входили до складу цього підрозділу, були призвані за мобілізацію третьої хвилі. Там практично 100% особового складу всі призвані за мобілізацію від солдата, закінчуючи командиром батальйону. Тому була необхідність, щоб надати допомогу, провести роботу, провести адаптацію цього підрозділу в розташуванні і в розміщенні його на бойових позиціях щодо подальшого виконання завдання. Тому я безпосередньо мав змогу вивчати ті всі і недоліки, які, звісно, є і вони були в роботі військових комісаріатів щодо призиву військовозобов'язаних, і психологічний фактор, ну і дуже багато таких чинників, які необхідно врахувати в роботі під час проведення наступної черги мобілізації призову військовозобов'язаних. Ну, наша бесіда добігає кінця. Я думаю, може, ви би хотіли щось деталізувати нашим глядачам, на що звернути увагу під час проходження четвертої хвилі мобілізації? Я хотів би наголосити на тому, що мобілізація триває.
дуже складно її проводити як військовому комісаріату, дуже непросто вона проходить, як і для військовозобов'язаних, для населення, що району, що міста Виноградова. Але вручення повісток – це не є, як там, скажімо, якесь таке клеймо, або це не є зразу, що людина попадає там через день, через два в зону АТО. Всі військовозобов'язані, по-перше, вони з'являються для проходження медичного огляду. З'являється військовий комісаріат. Можливо, десь були в процесі роботи якісь неуточені дані в людини, в чоловіка, військовозобов'язаного. Є троє більше дітей, і він не бажає проходити службу. Для цього достатньо підтвердити це копіями свідоцтв про народження дітей, які він приносить в військовий комісаріат, або якщо це в сільській місцевості, через сільську раду передає до військового комісаріату. Є ті, які ведуть догляд за інвалідами, є опікунами. Ну, та категорія, яка відповідно до чинного законодавства має право на відстрочку від призиву за частковою мобілізацією. Звісно, є деяке непорозуміння, можливо, напруження в студентському середовищі. Студенти, які проходять навчання на денній формі, вони не підлягають призову за мобілізацію. Тому навіть ті, хто вагаються або думають, отримати повістку чи не отримати, звичайно ж, кожен законослухняний громадянин повинен її отримувати, розписатись, прибути в військовий комісаріат в зазначений термін. І далі вже згідно того законодавства, яке є, працівники військового комісаріату додатково будуть проводити роз'яснення і діяти відповідно до того статусу, який вони будуть набувати. Проходять медичну комісію, придатна людина, є відповідна військово-облікова спеціальність і роз'яснюється порядок призиву на військову службу. Всі військовозобов'язані, які будуть визнані придатними, які підлягають мобілізації, вони будуть призиватися і будуть направлятися в навчальні центри. Як офіцери запасу, так і солдати-сержанти. По всім військовим навчальним закладам створені кафедри, туди направлені викладачі, працівники, які будуть проводити навчання мобілізованих, військовозобов'язаних, призваних за мобілізацію. Навчання буде тривати від 26 днів до місяця в залежності від професій, спеціальностей і категорії солдат, сержант чи офіцер. Після того двотижневе бойове злагодження на полігонах. І тільки після проведення цього циклу теоретичного, практичного навчання, визначення ступеня підготовки кожного військовослужбовця, буде вирішуватись питання щодо направлення в зону проведення антитерористичної операції і реального можливого виконання тої чи іншої посадової особи цього завдання в даній зоні. Добре, дякуємо вам за розширене роз'яснення відносно мобілізації. Глядачам нагадаю, що гостем сьогоднішньої програми «Діалог» був військовий комісар Іршавсько-Виноградівського райвійськомату Юрій Богдан. До побачення. Миру нам всім. До побачення.